що потрібно робити або багато знати. Ви можете по черзі продовжити речення. Мені легко вчитися, коли. Здогадайтеся, якою ж буде тема нашого уроку? Правильно, сьогодні ви навчитеся ставити конкретну мету. Тренуватимете пам'ять та удосконалите свої вміння. Мозок без тренування втрачає свої властивості і згасає. Тому сліди правила вчити, і вірші на пам'ять, і кросворди розгадувати. На малюнках першу букву свого імені та цифру, скільки тобі років. По черзі скажіть, що із зображеного не належить до природи. Будь ласка, я сподіваюся, ви знайшли першу букву свого імені та цифру, скільки вам рочків. А тепер назвіть по черзі, що із зображеного не належить до природи. До природи не належить рушник, окуляри, ліка, літак, фотоапарат, бінокль, годинник, автомобіль, будинок, корабель, велосипед, наплічник, тобто рюкзак, глобус, гелікоптер, зубна щітка, лампа, шпатівня. А скажи, будь ласка, що можна назвати одним словом транспорт? Правильно, тут транспорт є літак, автомобіль, гелікоптер, корабель і навіть велосипед. З перших букв яких предметів можна скласти назву школа? Ану, подивись. Так. Своїх друзів. Подумай, будь ласка. Ви можете зараз спробувати розповісти ситуації, коли однокласники допомагали вам у навчанні. Пригадайте, будь ласка, такі випадки. Зараз пропоную вам маленьку гру. Послухайте, будь ласка, чого я хочу навчитися в школі. Давайте послухаємо розмову між двома учнями. Марійкою та Остапчиком. Як добре, що люди придумали школу. Я так люблю ходити до школи. Стільки нового пізнаю щодня. А ти? Остап відповідає. Я? Не знаю. Я хотів би, щоб ще тривали літні канікули. На дворі так гарно. Можна плавати в річці, мандрувати. Вранці не треба нікуди поспішати. А зараз треба ранесенько вставати і йти до школи. Марійка відповідає. А я встаю вранці та думаю, стільки всього цікавого на мене чекає у школі. Будь ласка, спробуйте переконати Остапчика, допомогти Марійці переконати Остапчика в тому, що в школі можна багато чого навчитися та цікаво провести свій час. Будь ласка. На повну силу своїх можливостей. Подумай. Якщо ні, то чому? Хто хоче, поділіться своїми міркуваннями. Прислів'ями. Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Чому так кажуть? Тому що коли ви вчитеся, ви здобуваєте знання, які допомагають вам розвиватися. Наступне. Вчений іде, а неук слідом спотикається. Так кажуть, тому що людина, яка рухається вперед та навчається,
вона буде досягати поставлених цілей. Наступне. Здобудеш освіту, побачиш більше світу. Тому що коли ми отримаємо освіту, ми дізнаємося щось нове про природу, про різні країни. Так, ми починаємо розуміти краще світ. А кому кажуть, коли кажуть, мудрим ніхто не вродився, а навчився? Тому що, щоб бути розумним, потрібно навчатися, щоб бути мудрим, вміти аналізувати ситуації, потрібно навчання. Давайте створимо з вами малюночок «Школа моєї мрії» та покажете, будь ласка, своїм вчителям. Для тебе на занятті. Що тобі сподобалося? Що нового дізналися? А що було складно? Чи будете і як саме застосовувати нові знання та навички? Що найбільше сподобалося? Давай спробуємо оцінити твою роботу. Обери цеглинку Лего, яка буде відповідати твоїй роботі на уроці. Де жовта цеглинка – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Обери такий колір, який тобі більше до вподоби, який підходить до матеріалу. Дякую тобі за увагу! Ти великий молодець, я тобою пишаюся!